Як і обіцяли, повертаємося до теми перерозподілу ПДФО, і про це будемо говорити. У нас з'являється на зв'язку Данило Гетманцев, голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Даниле, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, вилучення ПДФО до спеціального фонду центрального бюджету. Законопроект 137. Ну і дискусія з його приводу. Чи не зводить, оце моє питання, чи не зводить на нівець пропозиція спрямувати цей податок до спеціального фонду центрального бюджету, взагалі ідею децентралізації як таку? Ну давайте я нагадаю просто про що цей закон. Цей закон не про вилучення всього податку на доходи фізичних осіб, який раніше був у місцевому бюджеті. Мова йде лише про так зване військове ПДФО. Це ПДФО, який нараховується на заробітні плати військовослужбовцям, які виросли з початком війни, на ці бойові, про які ми завжди говоримо. І, наприклад, якщо військова частина розташована в якомусь місті, то місто автоматично за місцем реєстрації військової частини отримують додаткові прибутки до свого бюджету тільки тому, що хлопці воюють на передовій. Деякі міста збільшили свої надходження у 5-6 разів в порівнянні з мирним часом, не вкладаючи грошей, не приймаючи жодних рішень, просто в силу того, що почалася війна. І безперечно, коли на сьогодні ми шукаємо копійку, кожну копійчину ми збираємо для армії, і все, що ми заробляємо у вигляді податків, у вигляді зборів, йде на Збройні Сили України, більше, тобто ми на інше нічого не витрачаємо зараз ті гроші. Угу. То безперечно, гроші, які залишаються в місцевому бюджеті, витрачаються на бруківку, і витрачаються на фонтани, і витрачаються на якісь інші заходи, вони викликають здивування певне і у мешканців, і взагалі у суспільства. Чому так? І тому, власне, Кабінет міністрів запропонував таке рішення вилучити саме військове ПДФО на час війни, вилучити до центрального бюджету і розподілити на дві цілі. Перша ціль – це дрони, виробництво дронів. І друга ціль – це виробництво військової техніки, яка також необхідна нашим військовослужбовцям. Вітчизняне виробництво передусім. Але скажіть, будь ласка, а хто контролюватиме далі? Ну так, в законі прописано 50% і 50%. А далі якого роду буде контроль за цими коштами? Ну, мені здається, що контролюючих органів у нас достатньо. І для військового часу, і для мирного часу. Це Державна аудиторська служба, передусім, це Рахункова палата, це правоохоронні органи, ціла плеяда від НАБУ, ДБР, і до БЕБу, і до Служби безпеки України. Тому контроль буде здійснюватися достатньо якісний, і, безперечно, ці гроші підуть саме на ті цілі, про які ми з вами говоримо. Бо, ще раз, ми з вами заробляємо податками менше, ніж витрачаємо тільки на армію. Угу. Все інше нам дають наші партнери у вигляді грантів, у вигляді кредитів. Тому питання фінансового фронту, напруження на фінансовому фронті – це надважливе питання і надважлива проблема сьогодні. Угу. Ну, але, вибачайте, за таке питання, просто хочу зрозуміти, а чим це відрізняється, ну, такий механізм, так, від, наприклад, податку на війну, ну, наприклад, спеціальний військовий податок, чому би не було збільшити податок? Це абсолютно різні речі, ми не збільшуємо податки у війну, якщо не говорити про певні точкові рішення, ми не вводили, ми навпаки зменшили податки у війну, і податки лягають на все населення, абсолютно. Угу. Тут же мова йде про перерозподіл вже існуючого податку, податку на доходи фізичних осіб, який чомусь опиняється в руках місцевого самоврядування, а не на армію. І оце, дивіться, оця дискусія взагалі, мені здається, що вона не має права на існування. Де є пріоритет? Чи армія, чи життя солдат, чи життя нас з вами? Це в одній руці, а в іншій руці бруківка. Ми що, будемо серйозно вести цю розмову? Тим більше, от ви спитали перше питання про децентралізацію, реформу децентралізації. Це наша реформа, це успішна реформа, і відповідно до бюджету 2024, тобто бюджету наступного року, доходи місцевих бюджетів збільшаться на 6%. Угу. Не набагато, на 6%, але збільшиться навіть з урахуванням прийняття цього рішення про по військовому ПДФО.
Тому скаржитися місцевому самоврядуванню на щось в цій ситуації, мені здається, просто аморально. Ну, для власного захисту скажу, що я ставлю питання для того, щоб глядачі більше зрозуміли і дати вам можливість пояснити, так? От я би хотів запитати, а чи відома вам думка, нам взагалі думка наших західних партнерів? Ну, наприклад, там, що думають у Сполучених Штатах, які там призначили нещодавно спеціальну представницю для України і раніше цього тижня оприлюднили навіть лист із переліком реформ, рекомендацій, які ми маємо провести. Тож, чи конкретно цей крок не погіршить наше, так би мовити, реноме? Ну, ми ж знаємо, що деякі там західні політики, наприклад, там іноді твердять, що Україні потрібно, ну, наприклад, провести вибори попри війну. Це ж казав і Лінсі Грем, це і казав і Тіні Кокс, глава ПАРЄ. Тобто, яке в нас реноме зараз от з цим рішенням? Ну, я, якщо говорити про вибори, я особисто абсолютно не проти виборів, я знаю, ні, що... Ні, це просто як знає. Приклад. Ну, ви розумієте, да. Що нам рекомендують різне. Не проти так? Виборів, тому це питання можемо обговорювати і відповідне рішення прийняти, коли будуть вирішені технічні проблеми. Розумію. А якщо говорити про це рішення, я переконаний, що у наших партнерів є більш серйозні проблеми, якими вони переймаються саме в українському кейсі, ніж проблеми перерозподілу військового ПДФО з місцевих бюджетів. І це проблеми реформи правосуддя в Україні, це проблеми правоохоронних органів, це реформа митниці, реформа БЕП, це реформа податкових відносин в країні. Тобто ви ж бачили перелік цих реформ, яких від нас очікують партнери, які, власне, нам потрібні передусім. Тому от перерозподіл військового ПДФО в цьому контексті, я думаю, що не на одному штабелі стоїть з цими реформами, по-перше. А по-друге, це абсолютно справедливе і своєчасне рішення. Бо дискусії в країні, яка війна, в якій йде війна, куди витрачати гроші? На дорогу, нову дорогу, або на зброю, або на дрон, взагалі не повинно бути. Ми якось поїздимо по цих дорогах до перемоги, а після перемоги обов'язково наведемо з ними лад. Пане Даниле, ну і в мене ще є питання. Зараз законопроект готується до другого читання. Які у вас передбачення, коли він може бути прийнятий? Тому що там є норма про 1 жовтня, але ну точно вже не встигнуть, так, до 1-го? Не встигнуть до 1 жовтня, але я не виключаю, що закон буде діяти заднім числом. Угу. Тобто ми його приймемо в першій декаді жовтня. Я переконаний, що мудрості у депутатського корпусу і голосів вистачить. І, на жаль, так, нам не дали його прийняти за основу і в цілому в кінці вересня. У зв'язку з цим він буде діяти заднім числом, тобто з 1 жовтня. Жовтня цього року. Пане Даниле, я вам дуже дякую за ваш коментар. Дякую вам. Абсолютно зрозуміло. Я сподіваюся, що глядачі все збагнули і зрозуміли. Я нагадаю, що це Данило Гетьманцев, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного за можливості вечора. Дякую.